Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na wydarzeniu artystyczno-kulinarnym pod nazwą Ukraina dla Buzka. Dziś, kiedy przypada na Ukrainie Wielkanoc, przebywający na terenie miasta i gminy uchodźcy pragną z całego serca podziękować władzom Buzka, mieszkańcom i wszystkim Polakom za wsparcie, za pomoc, za otwarte serce, a przede wszystkim za dach nad głową. Szanowny burmistrzu, drodzy Państwo, w imieniu obywateli Ukrainy, którzy przybywają na terenie gminy Busko-Zdrój, chcieliśmy podziękować za wszelką pomoc, życzliwość oraz wsparcie w tak trudnych czasach dla nas. I chcieliśmy również podziękować za możliwość zorganizowania dzisiejszego wydarzenia, które jest dowodem naszej wdzięczności za wszelkie dobro. Dziękujemy. Szanowni Państwo, drodzy nasi przyjaciele z Ukrainy, którzy w wyniku wyjątkowej agresji na wasz kraj przybyliście z konieczności tutaj do naszego miasta uzdrowiskowego Busko-Zdrój. Witam was bardzo serdecznie, zarówno was jako tutaj naszych gości z Ukrainy, ale wszystkich gości, którzy przebywają w naszych sanatoriach, są również turystycznie dzisiaj w Busku-Zdroju, a także witam bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców naszego miasta, naszej gminy. To wydarzenie, które tutaj zostało zapowiedziane, jest spontaniczne. Ono powstało w wyniku inicjatywy, jaką właśnie nasi goście przebywający od 2 miesięcy na terenie naszej gminy chcieli z całego serca tutaj pokazać, ale również i podziękować mieszkańcom Busko-Zdroju. To jest też nieprzypadkowe, bo Państwo wiecie, że myśmy świętowali święta Zmartwychwstania minioną niedzielę, miniony poniedziałek. Oni świętują dzisiaj i to jest dowód ich wiary, którą cały czas wierzą, że ta wojna się skończy. Ta wojna skończy się zwycięsko i zapanuje pokój na Ukrainie. Nie będą ginąć niewinni ludzie. Dlatego w imieniu własnym wiceburmistrza Michała Marońskiego, pani dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, która na co dzień koordynuje i pomaga wszystkim, którzy przebywają na terenie naszej gminy, naszego miasta, chciałbym jeszcze raz serdecznie wam podziękować, że z tą inicjatywą, żeście wyszli, że zaprezentujecie dzisiaj nie tylko te występy artystyczne tutaj na tej scenie naszej pięknej muszli w Parku Zdrojowym, ale również te wszystkie potrawy, które właśnie na Ukrainie, szczególnie w takim okresie jak święta Wielkiej Nocy, się spożywa i takie potrawy, które my jako Polacy bardzo, bardzo lubimy. W związku z tym jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy tutaj na tej scenie wystąpią, ale wszystkim, którzy włączyli się w tę inicjatywę i bardzo was za to kochamy i będziemy razem z wami do końca świata, a może jeden dzień dłużej. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Życzę miłego tutaj odbioru, ale przede wszystkim miłego pobytu i miłych nie tylko zakupów, ale miłych spotkań. Dziękuję. Drodzy Państwo, tu w Busku-Zdroju, choć na obcej ziemi, obywatele Ukrainy chcą stworzyć namiastkę normalności. Chcą świętować dziś Wielkanoc. Wspólny śpiew i taniec to jeden z elementów tradycji. Dlatego ukraińskiej muzyki i pląsów dziś nie zabraknie. To, co kochają, a kochają muzykę i oczywiście swój kraj, swoją drogą Ukrainę, chcą się dzielić dzisiaj z wami, którzy do nich wyciągnęli pomocną dłoń. Wykonają piosenki z narodowymi akcentami, pokażą swoją kulturę, tradycje ukraińskie związane ze świętami, regionalne stroje, kolorowe i bogato zdobione.
Jako pierwsza wystąpi przed Państwem i oczywiście dla Państwa Maria Iwanicka. Стисні. Мене чекає мати, аби вчасно я встиг. Казав Господь Галина, таке її ім'я. Ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знань немало, що то таке земля. Повзуть по полях, мов з нір повилазили гади. Моя Україна Чорнобиля дзвін, і привид у небі нестримний, то армія наша, безстрашний загін, то острів Зміїний. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах, та з Києва голос, тримаймо стрій, моя Україна. Червона калина похилилася. Разом! Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. І ще раз. Ой, у лузі червона калина похилилася. Так, так дуже люди єсть. І ми там маємо такий кермаш український. Запрошаємо вас і тут, і там, щоб ви спробували наше українське їдзення. І всі пеньонзи, які ми діші будемо мати від вас, піде на нашу, до нашого війська. Не для нас, для нашого війська. Для наших жовніжів, мужчин і кобіт, які зараз роблять нам покій в нашому краю. Дякуємо від всього серця. І хотіли б діші ще зробити такий концертик, подякувати вам, дорогі наші поляці, заспівати пісенок таких, які ми віємо. Може, ви
coś wyuczyć i razem z nami zaśpiewacie. Ktoś może zatańczyć, ale zaprezentować wam te od serca, co mamy tutaj dzisiaj, w takim pięknym dniu. Bośko Zdrój! Dziękujemy wszystkim! I teraz wesoła, fajna taka piosenka o miłości. Bo miłość była wczoraj, miłość jest dzisiaj i miłość będzie jutro. I bez miłości w życiu nie ma niczego. A ja rozstanę w świecie twoich mrii, twojej stanu. A ty mnie zigrzy, a ja rozstanę лише в твоїх руках, нехай палає завжди ти вогонь і не засне наших серця. А я розтану у світі твоїх мрій, твоєю стану. А ти мене зігрій, а я розтану лише в твоїх руках, нехай палає завжди ти вогонь і не засне наших серця. Десь собі кожен з нас думає про те, що є на черті свій час. Потім просим, дай мені, дай ще один шанс побути разом із батьками вже хоч раз. А коли ми вже дорослими будемо, час не буде, а буде купа проблем. Ми не встигнемо бардзом чи рада, бардзом чи рада, бардзом чи рада, дала бичі, але го, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Мимі, коли скінчиться війна, то у тим пісенька, що ілі люди треба бенче притуліч, ілі люди треба бенче обняти, обеймися. Thank you.
погибати, серце в'яне співаючи, коли знає що. Люди серце не побачать і скажуть ледащо. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями. Плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є разом. Одна калина за вікно, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Наяву вишневу свою Україну, красу її, вічно живу й нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, як гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою. Padam, padam, padam.
і рахівок у вундих і мла. Падам, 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 il m'a fait que tu souviens-toi. Padam, padam, padam. І в дещ, і в сонечко, як і дійсій, так і в цьому тих двох місяців. Дійсій 24 квітня і два місяці тому, 24 лютого, ви взяли свої ręки і нас отак обійняли. Ми мовимо вам дякуємо дуже, дякуємо вам дуже від нашого кожного серця, від маленького до великого. Дякуємо вам усім, усім, усім. І хочемо ще раз заспівати, сказати вам: Христос воскрес! Воістину Христос воскрес! Слава Україні! Героям слава! Воскрес Христос, воскресне Україна! І ця пісня, яку ми з вами співали на початку, нехай буде продовженням того, що ми разом з вами. Як у нас на Україні! Співаємо разом! Запомняли, як у нас на Україні разом, добре? Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, ставай, сонце, вставай. Розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. І як у нас на Україні, сілами квітучі. Так у нас на Україні, люди всі співучі. Хай же щастя буде вдовгі, і пісень багато по без пісні в Україні. Сілами квітучі, як у нас на Україні, люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Море прокладає собі путь, і малі струмки прозорі, сили їм всі отдають. По землі вода гуляє, напуває рідний край. Все довкола оживає, співай, земле, співай. За ручки беремся! Як у нас на Україні, сілами квітучі. Як у нас на Україні, люди всі співуть. Хай же щастя буде в домі, і пісень багато. Бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні, сілами квітучі. Як у нас на Україні, люди всі співуть. Хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Друзі, українці, давайте всі-всі ручки піднімемо. Будь ласочка. І заспіваємо усі разом.
Сподіваюся, що ще побачимося не раз, і нехай вже буде в спокої. Запрошуємо вас до нас, до України. Як тільки закінчиться війна, обов'язково кожного поляка і полькиня, всіх до нас гості запрошуємо обов'язково. Але наразі мусите нас терпіти. Я жартую. Дякуємо вас за вашу гостинність, за вашу мілость, за вашу терплівість, за ваше добро, за ваше учуття, за ваше вшистки, це ви для нас даєте від серця. Дякуємо всім вам, всім. До відзення, до побачення.